Полтавська область, Микита Алексєєв. Жан Беленюк запрошується на килим. Жан Беленюк. Зірка вітчизняної, я скажу, світової боротьби. Багаторазовий чемпіон Європи, неодноразовий чемпіон світу, олімпійський чемпіон Токіо. Звертаємо в Ріо-де-Жанейро. Я навіть помилково сказав, що він переміг в Ріо-де-Жанейро. Розумієте, насправді я дуже вболівав за Жана, як і вся Україна вболівала і в Ріо-де-Жанейро. І, на мою думку, він мав здобути золото і в Ріо-де-Жанейро. Але там ми пам'ятаємо ту сутичку. Отже, Жан Беленюк, народний депутат України, Жан Беленюк змагається проти Микити Алексєєва. Микити Алексєєва. Жан Беленюк – це дуже професійний спортсмен, це явище, безумовно, він професіонал, він все відчуває, він все бачить. І зараз ми подивимося, як він працює. Знаєте, приємно бачити взагалі, що він виходить на килим, що він виходить і бореться, що борець, він залишається борцем, розумієте? Залишається борцем, тому що саме боротьба не просто зробила із Жана видатного спортсмена, а він став, дякуючи боротьбі, дякуючи характеру і політиком. І сьогодні він розуміє, що боротися треба, боротьба – це життя. І життя навчило Беленюка боротися, тримати удар і йти вперед. 0-1. Зараз бачимо, бал здобуває Микита Алексєєв. Микита Алексєєв, бачили ми, що вони разом з Жаном і спарингувалися під час зборів тренувальних в Олімпійському центрі в Конча-Заспі. Тому борці добре знають один одного. Безумовно, з великою повагою ставиться Артур Політаєв, я бачу, зараз перемагає Андрія Кулика на килимі Д. Це обняли борці, вони дуже поважають один одного. Ну так сталося, челендж програно. Але ми зараз дивимося за поєдинком Жана Беленюка проти Микити Алексєєва. Микита Алексєєв також борець дуже технічний. Він розпочинав свій шлях у Харкові, потім він приїхав до Білої Церкви і попросив, щоб захотів тренуватися під керівництвом Віктора Вікторовича Лозового, який його прийняв. І Микита дуже технічний і обдарований борець. І він був чемпіоном світу серед кадетів, ми це пам'ятаємо. Талановитий борець. Поки що він дуже, арсенал прийомів Алексєєва величезний. Він спокійний, він взагалі дуже працює. Інколи здається, що він так, знаєте, наче розслаблено працює, але будь-якої секунди Алексєєв може витворити диво, і це правда. І зараз навіть з Жаном він працює, і Жан відчуває цю, знаєте, гнучкість Алексєєва. І це йому подобається, тому що Жан взагалі теж борець дуже, він надзвичайно технічний, чутливий, і він все бачить, все відчуває. Він міняє швидкість, він змінює кут своїх атак. Тому це, безумовно, поєдинок борців, які знають один одного, з повагою ставляться один до одного. Я розумію так, що камера розташована в синьому куті, і Віктор Вікторович Лозовий, про якого я щойно говорив, зараз дає поради Алексєєву, дуже важливо подихати і попрацювати. Ми всі розуміємо, хто зараз бореться за Алексєєвим, і він саме це розуміє. Але саме головне – боротися гідно, інша річ – коректно, достойно, але не лякатися наперед, не здати руки, не опустити руки наперед. На жаль, таке траплялося в Черкасах, принаймні на чемпіонаті, хто виходив проти Беленюка, то вже вони наперед опускали руки і не могли психологічно, тобто програвали вже до початку. От. Але от Ярослав Фільчаков, який також переміг в першій сутичці на нашому кубку у Львові, він, до речі, боровся з Жаном дуже гідно. Тому те, що поки що, те, що робить Алексєєв, він робить дуже все добре, і справді треба попрацювати, треба видати все, на що ти спроможний. І це життя, це боротьба. Великий респект Жану, що він поєднує свої обов'язки
в якості народного депутата і як спортсмена, поєднує, тренується і працює над собою. Це, ви знаєте, це теж виклик тримати рівень, коли ти є публічною особою, коли в тебе є робота, в тебе є серйозне навантаження, а при цьому треба ще багато часу приділяти і змаганням. Все спокійно, не 0-1, Жан поки не поспішає. Він працює, коли потрібно буде вмикнутися на повне. Запевняю вас, Беленюк це зробить. Він знає, коли треба. Він відчуває час, він відчуває ситуацію, відчуває суперника. Тому все, що відбувається, це дійсно йде під контролем Жана Беленюка. Але мені подобається Микита Алексєєв. І особливо подобається, коли він йде на загострення. Ну, ви знаєте, накат – це те, проти чого ніхто не стоїть. Ну, мало хто може встояти. Це були поодинокі випадки. Тому вистояти проти Беленюка дуже-дуже складно. Я пам'ятаю, як свого часу просто просив Олександра Чернецького, Жан, постояти в партері, уявіть, прав захват, незважаючи на різницю у вазі 87 і 130, і Жан брав захват, обхопити там Олександра теж діло непросте, але він з'єднувався і починав катити, йому це вдавалося, я просто, у мене очі так, знаєте, трохи збільшувалися, тому що бачити цю річ, це було, тому накат – це сильна сторона Беленюка. Стійка також, о, як здалеку хотів з'єднатися і не дав зайти назад Беленюку. Ну, бачите, 3-1, те, що було потрібно, те, що було необхідно, Беленюк зробив, і тепер його завдання – не віддати центр, не віддати ініціативу, що він не робить, і спокійно продихатися і завершити цей поєдинок. 3-1. 50 секунд до закінчення, кінцівка. Беленюк професіонал, як кажуть аксакали боротьби, він справді професор, він все знає, він все бачить, він все вміє. Тому тут все відмінно, ну, можливо, не дозволив Жан. Хотілося б побачити щось надзвичайне з боку Алексєєва, побачити його боротьбу. От був оцей один яскравий випад з боку Алексєєва, коли він спробував прямо з колін з'єднатися, увірватися в корпуси. Це було цікаво, як вийшло йому це вдалося. Але Жан миттєво зреагував, тому що у нього з реакцією все гаразд. І він також має хорошу швидкість. Заключні секунди, 3-1. Ну, як ми розуміємо, Алексєєв також це відчуває, це розуміє. Він програє, поступається, але саме, знаєте, дати бій. От завдання. Інша річ, не так просто дати бій Беленюку, бо Беленюк воїн за духом, і він дасть відсіч. Але все коректно, без всяких заборонених речей. На килимі це по балах переміг. Дякую Жан Беленюк. Дякую Алексєєву, досить достойно, непогано виглядав, боровся добре. Жан Беленюк проходить вперед. Жан Беленюк перемагає в кваліфікації. Вагова категорія до 87 кілограмів.